Слава Україні! Героям слава! В мене вийшов мій товариш з Донецького СІЗО і змог витащити з собою список, хто ребята сидять там, у кого нету зв'язку з родичами. Товариш Артем Матвієв, глава ГБР Донецької області, попав у плін в перших числах березня. До лютого місяця, до кінця лютого місяця був у полоні. Цих хлопців, з ким він сидів в камерах, запам'ятував, щоб видати інформацію. Востаннє брат виходив на зв'язок у травні минулого року, каже учасник акції «Поверніть героїв додому» Андрій Бігняк. У мене в полоні рідний брат. Вже 18 травня буде рік. Він виходив з Азовсталі. Те, що ми самі знали, що він знаходиться на території Росії, в Ростовській області, в Камінь-Шахтинську. Ось все. Суспільству необхідно нагадувати про наших полонених, говорить Андрій Бігняк. Доносити людям, що там багато наших хлопців ще, які якби є живі. На акцію приходить з серпня минулого року, розповідає її учасниця Христина Віняр. Підтримати жінок, тобто дружин, матерів, чоловіки і діти, яких знаходяться в полоні, тому що я українка, тому що я небайдужа хмельничанка, і мені болить разом із ними. І не хочеться, щоб люди забували про те, що війна є, війна йде, війна триває. Наші хлопці, дівчата, вони у полоні, і це наш обов'язок їх витягнути звідти. За словами Лесі Стебло, акція «Поверніть героїв додому» є 35-м заходом з початку його заснування у серпні 2022 року. Акція на підтримку наших військовополонених, тих, хто сьогодні чекає на визволення. Акція на підтримку родин військовополонених, тому що їм дуже складно, дуже непросто. Акція на підтримку тих, хто, на жаль, вже втратив своїх близьких. Війна принесла дуже багато сліз, але війна і показала нам справжність людей. За словами організаторки акції «Поверніть героїв додому» Лесі Стебло, наступну заплановано на 14 квітня. Михайло Жила, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.